На захисті українського неба – сили протиповітряної оборони. З кожною ракетною небезпекою, коли на українські землі летять ворожі російські ракети, вони рятують наше життя і ліквідовують загрозу, наскільки це можливо. І кількість збитих ракет говорить про відмінну роботу сил ППО. Випустила Росія вже до 100 біса ракет, близько 3,5 тисяч. Як впоралися наші оборонці неба, Лідія Середюк розповість. Це перші збиті ракети над Києвом. Півроку тому Росія почала бомбардувати всю країну, запускаючи в українське небо ракети і бомби, які тільки мала на озброєнні. Цілили з усіх доступних напрямків – Білорусі, Росії, Криму та акваторії Чорного моря. Сили протиповітряної оборони України відбивалися як могли. Система ППО держави стійко витримала ці перші удари противника. І головними мішенями окупантів стали бойові пункти управління, радіолокаційні підрозділи повітряних сил, зенітні ракетні війська та військові аеродроми. Сотні ракет полетіли саме в об'єкти української ППО, бо росіяни намагалися знищити її у перші ж дні Великої війни. Згодом похизувалися нібито успіхами. Слова загарбників були черговим фейком. Самі ж дістали на горіхи. ЗСУ тим часом били по позиціях окупантів та нищили їхнє озброєння. Українська ППО працює у режимі надможливостей, бо з такими масованими ударами у світі ще не стикався ніхто. До того ж, сили ворога значно переважають за кількістю зброї. Та що далі, то більше її втрачають. І за півроку війни в Україні окупанти позбулися більше 200 літаків і такої ж кількості вертольотів. Тепер російська авіація боїться заходити у наш повітряний простір. Натомість небо охороняють українські винищувачі. З зенітних ракетних комплексів на озброєнні України переважно БУК М1 та С-300 радянського зразка. Та для ефективної оборони зброя необхідна новітня. Крім того, українська протиповітряна оборона зорієнтована більше на збиття літаків, а не ракет. Після численних прохань України допомогти підсилити захист неба, США зобов'язалися відправити системи NASAMS. Вони нині входять до трирівневого захисту Вашингтона. А Німеччина обіцяє передати надсучасну систему «Iris-T». НАТОвські зразки – істотне підсилення української ППО. Та в очікуванні на нову зброю розслаблятися ніколи. Щодня підступні обстріли ворожої армії. Від початку широкомасштабного вторгнення у бік України полетіли близько 3,5 тисяч ракет. Найважче українській ППО збити ті, що летять із шаленою швидкістю. Зокрема, «Іскандер», «Кинжал» і «Х-22». Трагічний доказ цьому – теракт у ТРЦ Кременчука. На тепер наша протиповітряна оборона здатна збивати від 50 до 70% російських ракет. Це оцінка Миколи Жирнова, генерал-майора, який в умовах воєнного часу очолює Київську міську військову адміністрацію. Свою ефективність ЗСУ демонструють день у день, рятуючи українські міста настільки це можливо. Збили ракету. Збили от над нами ракету. Диви, от. Хорошо. Потрапляння просто в яблучко. 5 із 5 ракет «Калібр» українські сили збили у ніч проти 3 вересня. Вони летіли над Дніпропетровщиною. Кожен такий результат – це врятування життя наших громадян, можливість не боятися для усіх наших людей. Ракетний терор – це щоденний виклик для українських оборонців. Вони в умовах цієї кривавої війни демонструють креативність і майстерність. Все заради врятованих життів і мирного українського неба. Лідія Середюк, 5 канал.